команду вот да. Заходы вправо, пацаны. Винница оффроуд! Вау! Полноприводный внедорожник. Полноприводный внедорожник. Полноприводный внедорожник. Как любой мужик. Скажи, хай правіше трошки бере. Другой, так? Да. Ні-ні, не на тебе хай їде. Об'їжджаєшся. Диви, що робить хундаю. А ти не бачиш, як патрол підняв, хто чи не перевернувся? Який? Його, їде. Другу, давай другу! Діти не третю. Тікай, тікай, блядь! Тікай! Ніван! А ну, блядь, страйк буде, ні? То горбок диви який. Висловив. Ні, то ж висловив. Жопу тримайте, жопу! Давай, давай, давай! Побігайте спереді, щоб він пройшов! Зараз це не йдуть, що не тікає! Робіть, робіть! А йому страху за цим! Він зараз йдуть, що тікає, десь подержить! Забійте, підтримуйте!
Передок буде тримати. Хай натягує, Олег. Костя, відійди. Дергай, дергай, тікай, бо ти мішаєш. А, ти ж тут, блядь. Заходи вправо, пацани. А ти ж йдеш вправо, да? Да. А ти що не снимаєш? Та що снимати? Притормаєш! Не треба притормажити, хай так і їде. Та блядь, тільки притормози, зразу за все, пацани. Пускайте трошки. Пускайте трошки їде, ви його вже не втримаєте. Хай їде лучше. Спасли патрола. Відійди з дороги. Тільки не тормози. Нас весь не тормози. Так, що машина. Перша попередня, яка їм сюди пройдить, де мотором біде. Вони п'яні, їм байдуже. Просто. Ті, хто п'яний, вони безстрашні, правильно? Тікайте з дороги, відходьте. Ого. А то про що ми говорили, блядь? Що не тормози, да? Не газуй. Знов тормози. Пацани, скільки мужиків, блядь, а три чоловіка. Давайте всі, блядь, стали, йоб твою мать. Мужики, може його тут взяти. Відходьте, Дайте мені, давай не просто, давайте.